Ну, а що, кажуть, що почуття гумору, то є половина здоров'я, так що ну але дивіться, якщо серйозно, то саме такі стресові, екстремальні і навіть катастрофічні проблеми ситуації вони дають відповідь, якою є влада, чи вона є професійною, чи вона є фаховою. Тут вже не працюють в таких моментах якісь політичні переконання, ідеологічні і так далі. Тут, власне, вже виходить на передній план саме це. Чи здатна державна машина, я називаю її махіна, діяти, діяти ефективно. Словенія. Президент Словенії робить заяву, що виявляється, вони закупляли маски. Нарили тут майже 2 мільйонів масок в Україні, хотіли закупити. Президент Словенії каже, і нам поставили умову: продай, Україна поставила умову: продаємо вам ті маски. Але умова така: 1 мільйон 200 тисяч євро готівкою. Не на рахунок, не перекинути там десь без готівкою, не на якісь там державні корпорації перекинути, а власне готівкою, тобто чемоданчик, 1 мільйон 200 тисяч євро і маєш маски. Президент Словенії зібрав готівкою. 1 мільйон 200 тисяч євро. Хотів вже передавати українським. Мародерам. Аж тут намалювався німецький посередник, все викупив халеп, не пощастило словенцям. Але хтось з України готівкою поклав собі в кишеню готівкою необлікованою 1 мільйон 200 тисяч євро. Тоді, коли в твоїй власній країні ажіотаж і масок нема. Ось це, власне, кажучи, все, що вам треба знати про дієздатність української влади. Слово готівка є ключовим. Навіть коли стається таке, що мусить тобі пробудити людину, відповідальну людину, відповідального посадовця, який відповідає за життя багатьох мільйонів людей. Навіть в таких моментах в тебе шо в голові готівка. Ну, достатньо вам сказати, що ті 100 мільйонів гривень, які вони виділили на боротьбу з проблемою номер один, яка може викосити мало не половину населення країни. Оці 100 мільйонів гривень, що ви розуміли, воно звучить лише багато. Насправді це є одна сьома частина річної премії однієї людини, яка очолює нафт, Нафтогаз. От так. Тобто вони на коронавірус виділили одну сьому частину річної премії одного високого посадовиця. Це все, що вам треба знати про свою владу. Уже місяць пройшло з часу тої інформації, коли з'явилися оце змі такі підозри, що зелений слуга народу, який парламент відповідає за охорону здоров'я, права рука Зеленського по медицині. Ще в лютому, коли тільки починалося все це в Китаї, де страшна катастрофа, продав весь стратегічний запас масок з України в кількості 26 мільйонів штук. По завищених цінах продав на в Китай. Підрахували журналісти, що чистий прибуток на вар, тобто різниця між ціною купівлі і ціною продажу, становить 186 мільйонів гривень. Це фактично в два рази більше, ніж уряд виділив на коронавірус. Місяць пройшов. Немає спростування, що це неправда, немає ніяких дій, що це правда. Тобто, мовно кажучи, мародерство в нас заохочується. Це все, що вам треба знати про профнепридатних мародерів.